які має показувати проповідь. The way this chapter is concluded is Те, як цей розділ very controversial. завершується, достатньо суперечливо. He says you correct those who are in opposition. Він каже, противників, щоб ти навчав, If perhaps God may grant them repentance leading to the knowledge of the чи truth. Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати. So the hope is Тобто by сподівання, their being confronted щоб проти них стали, is that they'll change щоб вони змінилися and they'll come back to the і truth. повернулися до істини. He describes it in verse Він 26 описується в 26-му вірші, as may come to their senses and escape the що snare of каже, the щоб devil. вони прийшли до, щоб вони повернулися до, прозріли, да, і визволилися із сітки диявола. So they'll realize that their souls were in jeopardy. Тобто вони мають зрозуміти, що їхні душі під загрозою. This is the part that's controversial, this last phrase. І остання фраза, вона якраз і є контроверсійною. Having been held captive by Satan to do Satan's will is one interpretation. Що він уловив їх для роблення волі своєї, що сатана їх здійснює через них свою волю. Це один із варіантів тлумачення. But it seems like what he Але means is, схоже, що мається на увазі, having been held captive by Satan, що вони спіймані сатаною, but now is able to do God's will. але тепер вони будуть спроможні здійснювати Божу волю. And the Якщо вони reason прийдуть, да, is in the Greek he uses two different pronouns. в грецькій мові тут використовуються два різних прийменника. And so it doesn't seem like he's referring to the same one. Тобто не схоже, щоб він посилався, щоб це було посилання до того самого. I talk about the various interpretations in my commentary. Я в своїх коментарях там обговорюю питання різних варіантів тлумачення. Get some more information on Можете that. звідти почерпнути більше інформації про це. But what we want to do is get people out of the grasp of Satan into. Але що нам слід прагнути? Вихопити, забрати людей із лап сатани. Into the grasp of the arms of І God. передати в обійми Божі. And so our teaching them with patience and kindness, Навчаючи їх із довготерпінням, із ласкаво навчаючи. that's the way that we're going to win souls back to God. Саме так ми зможемо завоювати душі для Get them Бога, out of the kingdom of Satan. вирвавши їх із царства сатани. So this text Цей really текст illustrates the goal of Насправді the work that we do. ілюструє ціль того, що ми робимо. What it is that we're trying to accomplish. Того, що ми намагаємося досягти. He says in chapter 3 verse 1, Каже в 3-му розділі, в 1-му вірші, but realize this, що ось що ти маєш зрозуміти. in the last Знай days це. difficult times will В come. останні дні настануть тяжкі часи. Timothy needs to know Тимофій має усвідомлювати, that що he's in an age where він there are going to be big challenges to епоху, Christianity. де християнство зіткнеться з серйозними викликами. That phrase last Ця days фраза «останні дні» is in reference to the final dispensation. мають Age. має відношення до останніх часів взагалі існування. The Bible has the patriarchal age. Біблія містить в собі, перекриває епоху патріархів. Then we have the Mosaic age. Потім у нас Мойсеєва епоха. And then the Christian age. Потім християнська епоха. Well, the Christian age is the last І days. християнська епоха – це останні дні. Because there's not going to be another period after the Christian age. Після християнської епохи не буде ще одного періоду. So we are in the last days. Ми живемо в останні дні. And Timothy needs to know that this is an age in which there's going to be great opposition. Має знати, що в цю епоху буде велика опозиція. And things are going to be difficult. І все стане дуже тяжким. And I think we would all agree that they are difficult.
І я думаю, що ми погодимося, що справді тяжкі ці It's дні. not easy being a Christian today. В наш час нелегко бути християнином. It's not easy defending the Нелегко truth захищати істину. because there are so many Бо that are not interested in the truth. Так багато людей не зацікавлених в істині. In the United В States, Сполучених Штатах great persecution is arising against Christians. починається серйозне переслідування християн. It's something that has happened very quickly. Це щось таке, що надто швидко почало відбуватися. Well, and we know that other places in the Ми знаємо, world що в інших місцях в світі that the persecution is rising against Christians. теж постає переслідування християн. So we live in a difficult time. Тому ми живемо в тяжкі часи. And Paul explains why this is. Павло пояснює, чому це так. He says, for men will be lovers of self. Бо люди будуть любити себе, самолюбні будуть. And then he gives us what is one of the longest lists in all of the Bible. І далі слідує один із самих таких довгих переліків, які є в Біблії. I believe there are 19 descriptions of these evil men. 19 характеристик оцих лихих людей, злих людей. All of which describes І кожна з цих характеристик why it's so hard to live the Christian life. описує те, чому так важко жити християнським життям. And in the middle of this list, Посеред цього списку we've got 6 participles є 6 прислівників, that describe які описують, why these men are such a problem. чому ці люди являються такою великою проблемою для нас. The first of which Перш за все, is the exact same problem that we had in 1 Timothy chapter 6. це те, про що ми говорили в першому розділі 6-го віршу. Перше Тимофія, 1 Timothy Chapter 6 verse 3. 6.3. Перше Тимофія 6.3, пробачте. Actually, Та ж сама проблема. 3 through 5. Ну, з 3 по 5 But вірш. they're ignorant. Але They're вони... conceited. Sorry, not ignorant, but conceited. What did you talked about that word before? Let me see. If you look at verse 4. yeah, you've got it's the third word: treacherous, reckless, Proud. okay, proud. That's what it was. Boasting. Та тут бундючний у нас, або напищений в російському перекладі. Самолюбивый. Первый, да? Да, ну, Себя це, любить. ні, тщеславний – це оце напищений. 4-й вірш. Надменный. Надмінний, напищений, да. В українській мові бундючний. Вообще тяжело. Напыщенный, да, у нас Да. тоже. Четвёртый. Да. We're not going to need to spend time talking about each one of these 19. Ми не будемо всі 19 розбирати. There are just many different ways why men are living their lives that make it difficult for Christians who are trying to live what's right. Є багато якби, різних шляхів, чому ось таке подібне поводження робить нам наше християнське життя складним. So we struggle against people that love themselves, Ми стикаємося з людьми, які люблять себе, people that love money, які люблять гроші, they're boastful, they're arrogant, які напищені, які бундючні, да, або горделиві. Чванные. Не знаю. Это чванные на российском. Бундючний – це трохи друге, ніж чванливий. Чванливий і бундючний – це різні they're talking about, because you know, some of the words are different in Russian and Ukrainian translation, and English too. One of the things they do is, he says, they captivate weak women, verse 6. У вірші 6 сказано, що вони
зводять жінок. He says these are women weighed down with sins. Він каже, що обтяжують їх гріхами, і що вони, ці жінки, обтяжені гріхами. These men find these women who are not spiritually strong, Тобто чоловіки вишуковують жінок, які духовно не міцні, and they take advantage of і them. користуються цим. Now, these women are what's being described in verse 7. Ці жінки, вони описуються в 7-му вірші. They're Що вони always learning, but завжди never able to come to a навчаються, knowledge of the але truth. ніяк не можуть прийти до пізнання правди. As a result of their really not knowing the truth, І як наслідок того, що вони не знають that's правди, what allows these false teachers це дозволяє лжевчителям to take advantage of them. користуватися ними. In the first century world, В світі в 1 столітті those that were wealthy would hire personal educators. багачі наймали гувернантів. And those educators would come to the wealthy people's homes and teach them. І ось ці гувернанти, приватні вчителі, приходили до них, до їхніх домівок і їх навчали. This may be what Paul's describing here. Можливо, це те, що Павло описує тут. That these false teachers have seen these women, Що ці лжевчителі, от вони I виглядали don't know таких where their husbands are, жінок, тут немає, не згадується and про чоловіків. Де вони, ті чоловіки? they have put themselves in a position to come and serve as educators. І вони представляють себе як ті, хто приходять, навчають, вчителі, які приходять до домівок. That's why he says that these women are always learning. Можливо, тому він і каже, що ці жінки постійно вчаться. So they're being taught by these false Тобто teachers, їх навчають оці but they're лжевчителі. really not learning the truth. Але вони насправді істини не знають, не навчаються істині. Some commentators think that Деякі there's коментатори also some sexual things going on. вважають, що тут ще They're задіяна taking advantage of these. сексуальна сторона, що вони зловживаючи в цьому плані. Well, that may be a part of this І as well. це може бути також частиною цього процесу. Then he gives І потім він дає an illustration приводить ілюстрацію, with Jannes and Jambres. згадуючи Янія і Ямбрія в 8-му вірші. These are the men that opposed Moses. Це ті люди, які постали проти Мойсея. This is interesting because the Bible never names these men. Це цікаво, бо Біблія не дає їм, не називає цих чоловіків. That is in the Old Testament, in the book of Exodus. Да, це в книзі Вихід в Старому Заповіті. The names of these men are found in some non-biblical ancient documents. Імена цих чоловіків їх знайшли, вони містяться в небіблійних, позабіблійних документах. Like the Babylonian Talmud, Наприклад, в Вавилонському Талмуді, and a work that's called the writings of Jonathan. або в книзі, яка називається Писання Йонатана. Those writings have the names of these two Egyptian magicians. І ті писання позабіблійні, вони містять в собі імена цих двох єгипетських магів. Well, apparently, І, вочевидь, they recorded history accurately. Вони достатньо, ті позабіблійні джерела, ретельно записали цю історію. Because now Paul, through inspiration, is saying these are the right names. Павло, будучи натхненним, згадує ці два ім'я. And we remember the Old Testament story of how these Egyptian magicians opposed Moses. З Біблії ми дізнаємося, ми знаємо цю історію, як єгипетські маги намагалися протистояти Мойсею. They were able, for example, to duplicate the first of the 10 plagues. Наприклад, вони змогли зімітувати першу із 10 кар на Єгипет, Turning the Nile into blood. перетворивши воду на кров. Well, what they were doing was opposing the truth. Але
те, що вони робили, це було противлення істині. And just like those І men, так само, як ті люди, Timothy's dealing with men that are just like that. так само Тимофій, так само, як Мойсеєві довелося стати проти них, так само Тимофію належить стати проти цих He людей. says of them, and he makes 3 observations. І він робить 3 спостереження. They oppose the truth. Він каже, що вони противляться істині. So they're not interested in God's word, Тобто вони не зацікавлені в Слові Божому, the truth of God, I guess we should say. в істині Божій, може правильніше сказати, в правді. But teaching what they want to teach. Вони навчають те, чого самі хочуть навчатися. And then he says they're men of depraved Потім каже, mind. що вони люди зіпсутого розуму. Це 8-й вірш. They're not those that are thinking straight, Вони не думають logically. щиро, логічно. And he says they're rejected as far as the faith goes. І вони відкинуті, вони неукі щодо віри. He says, though, that they're not going to make further progress, verse 9. В 9-му вірші сказано, що вони успіху не матимуть більше. Eventually their folly will be obvious to all. Бо врешті їхній безум, їхнє відступлення стане відоме всім. And that's what happened to the 2 magicians during Moses' І day. це сталося з тими 2 магами, чарівниками. в часи Eventually they were shown Мойсея. to not be who they claimed to be. З часом виявилося, що вони не ті, ким вони себе називали. And they could not even keep the plagues from happening to themselves eventually. Вони навіть не могли захиститися від кар на Єгипет, від кар, яких стосувалися їх самих. Well, so also with these false teachers that Timothy's dealing with, Те ж саме стосується і лжевчителів, з якими має справу he Тимофій. needs to know they're not going to always be as strong as they are right Він now. має усвідомлювати, що вони не завжди будуть такими сильними, як вони в цей момент часу. Now, Paul is telling Timothy Павло this каже ось що Тимофію. because Timothy doesn't need to spend all of his time fighting against these men. Що Тимофію не належить весь свій час витрачати на те, щоб з ними He змагатися. could wear himself out doing that, Він може згоріти, от коли буде тільки цим займатися. but instead what he Але needs to do замість is цього, work with people що він that має are, робити? Він має працювати з людьми, interested in the truth. які зацікавлені в істині. All right, that's a good place Це to буде stop. хороший момент для того, So щоб we'll pick up перерватися. in verse 12 later. Ми перейдемо до 12-го віршу після.